you <smart noise> Слава Україні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Держава повинна знаходити і притягати до відповідальності тих, хто працює на країну агресора, надаючи ворогу інформацію. Правду приховати неможливо. І рано чи пізно всі держзрадники будуть відомі. При сучасних засобах, які існують, приховати будь-яку правду, неможливо. Правду приховати не може ніхто, ні Кулініч, чи ніхто інший. І всі люди, які приймали участь у цьому ганебному явищі, які діяли вони обов'язково, нам будуть відомі питання тільки часу, наголосив Данілов. Коментуючи тему очищення суспільства від колаб. Бурантів та зрадників Даніло відзначив, що незалежно у яких кабінетах знаходяться кроти, їх треба виявляти. Якби я міг мати можливість перевірити всіх громадян нашої країни на причетність до співпраці з РФ, я б це обов'язково робив, бо це дуже небезпечна ситуація. І не має значення, де ті кроти на сьогоднішній день сидять в тих чи інших місцях. Нам треба цих щурів знаходити і травити. Нам треба, щоб жодного не лишилося на нашій території. Це питання нашої національної безпеки. Їхня наявність у будь-яких органах є дуже дуже небезпечною. Чому тому? Що РФ не полишає надії здійснити свою головну мету знищити нас як державу, повідомив Данілов. Водночас, чимало блогерів та лідерів громадської думки почали звинувачувати особисто Зеленського в тому, що російські війська війшли до Херсону, начебто без бою. Однак інформацію про те, що Херсон здали без бою в Генштабі, назвали кремлівською дезінформаційною зрадницькою тезою. Про це йдеться в повідомленні командування у Фейсбук. На п'ятому місяці широкомасштабної війни мало хто знає про запеклі і смертельні для представників фашистської Росії бої на Херсонщині в дні вторгнення багато людей досі вважають, що окупанти прийшли до обласного центру ледь не парадом. Проте це зовсім не так зазначили в Генштабі. Вище військове командування наголосило, що є кілька героїв України, які отримали найвищу нагороду саме за бої під Херсоном у перші дні вторгнення Росії. Один із них Дмитро Дозірчий, командир танкової роти 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. 24 лютого Дмитро разом із 33 танкістами своєї роти зустрівся з ворожим десантом. Росіяни висадили. На мосту через Дніпро внаслідок цього уся 59-та бригада опинилася в оточенні. І Дмитро повів свою роту на прорив у боях під Херсоном рота до перемогла росіян. Це дало змогу вивести з оточення всю бригаду. За це Дмитро дозірчий отримав золоту зірку. розповіли в Генштабі. Також міністр оборони Олексій Резніков запевнив, що після перемоги України у війні з РФ буде проведено розслідування. Хто розмінував Чонгар і мости на всіх кримських перешийках, що дало російським загарбникам прорватися до Херсонської області. Про це він заявив в інтерв'ю. Інські правді за словами міністра, чи мало місце диверсія, шпигунство, провокація або безглузда недбалість це питання до керівництва сектору безпеки та оборони, а не цивільної влади. Прийняття рішення про замінування, розмінування, натискання кнопки, щоб щось підірвати взагалі не належить до компетенції цивільної влади, ні до уряду, ні до президента, ні до міністра оборони, ні до прем'єр-міністра, ні до народних депутатів, ні до вас, ні до кого. Це суто військове питання. Тому хтось придумав цей наратив і придумав, що хтось там сказав підірвати, не підірвати, розмінувати. Це суто військова історія, саперна, зазначив він. Резніков запевнив, що у разі встановлення фактів, що кимось було скоєно злочини, вони точно будуть притягнуті до відповідальності. Але сьогодні впливати на розслідування, так сказав генерал Залужний, я не хочу, тому що правда буде своя у всіх. А у нас зараз триває війна. і Зараз стоїть завдання перемогти у цій війні. Наголосив глава оборонного відомства. Він також додав, що підрив мостів навряд чи зупинив рух російських військ, оскільки з Криму є багато шляхів. Там ще 10 проходів є з Криму, суходолами, мостами, і тому підрив мосту не вплинув би на можливість росіян просунутися у цьому напрямку. По-друге, якщо ви пам'ятаєте, перші дні у Києві на оболоні був російський БТР, які на підступах до броварів стояли буряцькі танки. Від броварів до Києва рукою подати. Міс метро треба було підривати треба але щоб сьогодні суспільство сказали навіщо підірвали мости немає мостів через дніпро логіка така пояснив Резніков. однак зачистка зрадників уже почалась у справі про державну зраду затримано як з управління СБУ Криму Олега Кулініча та колишнього заступника секретаря ради нацбезпеки та оборони України Володимира Сівковича, яких підозрюють у здачі півдня України російським окупантам у лютому 2022 року. За даними слідства, обидва працювали на ворога щонайменше з червня 2019 року і створили під. Ґрунті для швидкої і практично безперешкодної окупації південних регіонів України покарання знайде кожного. Слава Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал блог Блогразумовського. Тесніть нашу також. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.